Вітаю! В ефірі програма «Компанії та ринки». Слідом за подорожчанням газу для промислових споживачів може подорожчати блакитне паливо для населення. Що за цим стоїть і кому вигідне таке підвищення тарифів, розберемося за хвилинку у сюжеті. В Україні може зупинитися зростання зарплат. Цього вимагає МВФ. Українські служби таксі охопила криза. Підприємці б'ють на сполох. Україна сколихнулася від не надто приємної новини. Від 1 квітня зростуть тарифи на газ відразу на 40%. Нагадаю, нині вартість 1000 кубометрів газу становить 6879 гривень. Компания «Нефтегаз» говорит о том, что изменились котировки на мировых рынках где-то в пределах 18%, плюс где-то в пределах 3-4% у нас изменился курс гривны. То есть это суммарно может повлиять на тариф, по мнению «Нефтегаза», где-то на 40%. У «Нафтогазі» нагадали, що Україна дала обіцянку МВФ щодо лібералізації цін на газ для населення з 1 квітня 2017 року. І для продовження спецзобов'язань бажано отримати схвалення фінустанови. Якщо не буде подовжено державне регулювання цін для потреб населення, так звані спеціальні зобов'язання, то виходячи з поточних цін на газ на європейських ринках, курсу гривні та інших факторів, можна очікувати, що ціни на газ для потреб населення зростуть на 40%. Юрій Вітренко, комерційний директор НАК «Нафтогаз України». Нагадаю, що після підписання в 2015 році меморандуму між Україною та МВФ про надання валютних кредитів нашому уряду були виставлені вимоги щодо підвищення комуналки. Подорожчання тарифів було розплановано на декілька етапів, перший з яких стартував 1 квітня 2015 року. Були встановлені два види ціни на газ – пільгова та ринкова. Згідно графіку Кабміну, необхідно було підвищити тариф на газ з 1 квітня 2016 року, однак запланована зміна тарифів так і не відбулася. Відстрочка підвищення тривала місяць, і з 1 травня 2016 року ціна блакитного палива для населення піднялася. Таким чином був скасований пільговий тариф, а ціна для населення зрівнялася із тарифом для промисловості. Вона склала 6879 гривень за 1000 кубометрів. Наступне подорожчання ціни на газ заплановане на початок квітня. Однак в уряді почали вагатися у вірності такого рішення. Наголошую, ніякого зростання цін на природний газ для населення не буде. Я не допущу цього. А ті, хто заявляють про можливе зростання цін на 40%, повинні або відповідально працювати, або писати заяву на звільнення. Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України. Гройсман говорить, що він не буде цього робити, тобто, по всій видимості, він хоче продлити своє постановлення і залишити ціну на газ на прежньому рівні. Чи вірити владі? Питання досі відкрите. Скептики відразу згадують окупацію Донбасу, анексію Криму та останнє – енергоблокаду. Як наслідок – віялові відключення світла незабаром. Гройсману однозначно не стоїть вірити, тому що він обіцяв розібратися з тарифами на житлово-комунальні послуги. Він багато чого обіцяє. У нас є люди, які обіцяють вже кілька років без віз. Не стоїть цьому вірити. Для населення таке підвищення тарифів стало сумною традицією. Актуальним залишається питання, де взяти грошей. На думку експертів, вищезгадане здорожчання газу навіть комусь вигідно. Безусловно, вигідно тим, хто тут газ добуває. У нас, помимо того, що добуває державна компанія, є ще ряд підприємств, які частным образом добывают этот газ. Естественно, они не хотят отдавать этот газ населению по той цене, которую устанавливает Кабмин. Им интересно торговать этим газом по мировым ценам, зарабатывая на этом сверхприбыль. Для компании «Укргаздобыча» также выгодно, чтобы цена была повыше, потому что таким способом они получат больше финансовый ресурс, смогут выплачивать себе те миллионные зарплаты, которые они, в принципе, и сейчас выплачивают и требуют их, в принципе, и в дальнейшем. На думку фахівців, підвищення тарифів чи не в половину можна було уникнути. Україна має достатні обсяги природних ресурсів, зокрема вугілля і газу, аби повністю забезпечити всі потреби населення без додаткового стягування коштів. Газу достатньо, просто необхідно немножко пересмотрети принцип формування ціни. Тобто не прив'язувати, як це було зроблено, ціну на газ к мировим цінам, а рассчитывать эту цену, исходя из фактических затрат предприятия, которое этот газ добывает. То есть берем их фактические затраты, необходимый уровень рентабельности для того, чтобы предприятие могло развиваться и наращивать объемы добычи.
И исходя из этого, плюс там минимальный уровень налогообложения и транспортировка. При таких условиях мы получим цену на український газ где-то в пределах 3,5 тисяч гривен. Зараз українському уряду вкрай важливо налагодити показники економіки. Аби не втратити довіру своїх міжнародних союзників, країні слід тримати своє слово та виконувати обіцянки. Чому б не перейняти досвід іноземних держав? Є опыт Аргентини, которая дважды виходила із дефолта, причому із дуже жорсткого дефолта. Є опыт других стран, которые тоже имели такую же направленность, как наша, аграрную, и выходили из очень жесткой ситуации. Даже есть опыт Чили, где экономика была еще в худшем, хотя сложно представить более сложное состояние экономики, чем наша, но Чили тоже вышла и стала страной-флагманом в Южной Америке. То есть брать-то пример есть у кого, было бы желание его взять. До речі, якщо порівняти ціни на блакитне паливо в Україні та її сусідів, то побачимо, що вартість газу ще не так лякає. Так, наприклад, у Польщі за 1000 кубометрів блакитного палива доведеться заплатити $583, а у Словаччині середня вартість газу досягає $579 за 1000 кубометрів. В Україні ж у перерахунку ціна становить $255. Отже, скоріше за все, подорожчання тарифів на газ для населення не оминути, бо домовленості з МВФ треба виконувати. А зовсім нещодавно з'явилася інформація про те, що Україна і Міжнародний валютний фонд домовилися про нові умови перегляду ціни газу для населення з 1 квітня 2017 року. Згідно меморандуму, перегляд ціни буде проводитися з 1 квітня не щокварталу, як передбачалося раніше, а кожні півроку. Тому можна говорити про те, що ціна на блакитне паливо суттєвих коливань усе ж таки не зазнає. Рівень зарплат в Україні може залишитися незмінним. Міжнародний валютний фонд наполягає на блокуванні підвищення оплати працівників строком на 3 роки. Міністр соціальної політики Андрій Рева пояснив, що такий крок прописаний нашим головним кредитором у меморандумі про співпрацю. Також чиновник додав, що особисто йому такі вимоги не зрозумілі, бо вони стануть перепоною до втілення пенсійної реформи. За словами Реви, пенсія буде підвищуватися, а внески зменшуватися, що призведе до збільшення дефіциту пенсійного фонду. Аби підняти пенсію хоча б на 10%, треба мінімалку збільшити на 15%. В Україні спостерігається криза у сфері класичних служб таксі. Лідерство захопили фірми, які послуговуються мобільними додатками. Тому їхні конкуренти вимушені продавати свій бізнес чи потерпати від збитків. Традиційно лідером змін є Київ. Місцеві диспетчерські служби вже потрапили під удар. Наприкінці минулого року на продаж було виставлено до сотні служб, але успіхом увінчалися лише кілька угод. Відомо, що компанії були продані за ціною від 1 до 20 тисяч доларів, насамперед через красивий номер чи назву. Експерти прогнозують, що до осені замість 300 фірм на ринку таксі залишиться приблизно сотня. Конкуренція, яку створили Uber, Uklon тощо, багатьом виявилася не під силу. Перейти на обслуговування клієнтів із допомогою мобільного додатку можна десь за $50 тисяч, але не у всіх є такі гроші. Держпідприємство поштового зв'язку інвестує у власний розвиток майже $500 мільйонів. Укрпошта має намір вкласти таку суму в найближчі 5 років. Такий план стратегічного розвитку представив голова підприємства Ігор Смілянський. За його словами, ці кошти підуть на модернізацію відділень, транспортні та сортувальні центри, а також в IT-інфраструктуру. Джерелами фінансування стануть власні кошти компанії, а також кредити від ЄБРР і Міжнародної фінансової корпорації. Зазначу, що 16 лютого міністр інфраструктури Володимир Омелян підписав наказ, згідно з яким Держпідприємство «Укрпошта» офіційно стало публічним акціонерним товариством.